У мене, наприклад, є підпис голови фракції «Батьківщина» Юлії Володимирівни Тимошенко про те, що пан Шевченко І.А. є високоосвіченим і фаховим спеціалістом, який став на посаду і своєю діяльністю почав виводити з бюджету мільярдні кошти, допомагати пану Аніщенку ці кошти ховати в офшори. Саме за підписом Юлії Володимирівни відбувалася ця політична корупція. Я хочу сказати, що саме за часів прем'єр-міністра Яценюка цей пан міністр був вигнаний. Саме тут треба зупиняти політичну корупцію. Самі наші голоси повинні припинити політичну корупцію в цій сесійній залі. Я хочу подякувати НАБУ, нашому антикорупційному прокурору, генеральному прокурору і кожному народному депутату, який підтримує притягнення до відповідальності і зупинить політичну корупцію в нашій сесійній залі.